диви, переляканий лось. Бляха-муха, диви, диви, диви. Стій, поліцію викликаємо. Забороняюся. Добре, прекрасно. Прекрасно. Ти як ти вродом, треба наказувати. Убери руки. Не чіпайте мене. Всім привіт, народ. Нам сьогодні прогнозували дуже погану погоду, ми вирішили, що наклейки клеїтись не будуть, тому приїхали знову на Пизники, де лосі далі продовжують їздити ось цим тротуаром. Друзі, в нас сьогодні дуже незвичний випуск. Тим порушникам, які усвідомлять свою провину і вибачаться, ми будемо дарувати дуже цікаву книгу нашого гарного знайомого, ветерана АТО Валерія Ананьєва. Що це за книга і про що вона? Дивіться у відео. Звичайна біла книга. Ні. Я тримаю в руках унікальний роман. По-перше, за перші 3 тижні було розкуплено увесь 5-тисячний тираж, що є рекордом для України. По-друге, його аудиторія – це феномен. Її читають всі – від симпатичних дівчаток до суворих вояків. Третє, найголовніше. Дуже шкода, що я не зміг сюди доїхати. Це художня книга з QR-кодами, за якими сковано 120 фото та відеофайлів, які покажуть вам те, про що ви щойно прочитали. Жодного постановочного відео. Якщо це бій, то ви бачите реальне 5-хвилинне відео танкового бою. Якщо це лист коханому на фронт, це буде реальний лист реальній людині. Це перша подібна книга у світі. І вона не про війну. Ця книга вже стала бестселером, тому ми радимо і вам її прочитати. Де її купити, можна знайти за посиланням під відео. Добрий день. Добрий. Їдете тротуаром? Так. Порушуєте? Порушую. Свідомо. А людину могли би збити? Ні. Ага, зрозуміло. Бережу. Так давайте їздити. Дякую. Давайте їздити на червоне. Давайте їздити по зустрічці. Все, хлопці, зрозумів, вибачаюсь, їду назад. Будь ласка, не порушуйте. Добре. Дякую. А наклеєчку? Опа, опа. Наклеєчку не хочеш? Диви, переляканий лось. Друзі, оці лосі, які нас об'їжджають по газону і потім втікають смугу, вони втікають від нас тільки завдяки тому, що ви їх пропускаєте. Не пускайте мудаків, які намагаються з'їхати з тротуару. Хай півгодини тут стоять, і хай знають, що нічого вони завдяки тротуару не виграють. Я поговорю. Ну, куди ж ви? Куди? Та ми ж хочемо поговорити. Я так розумію, людина, наш глядач, дивиться всі випуски «Лося», тому зрозумів без зайвих слів. Добрий день. А ви тут бігаєте постійно? І що, їздять тротуарами? 94-го не бігають, тут їздять постійно. Та ви що? Та ви що? Буває так, що не одна, це немало. А так буває, що там одна за другою. Ого. Там ростовщики їх виставляли, їх там познімали. Так що отак. Як, ну, що? Тому що вони ламають вже, щоб цей тротуар. Так. Зелена зона. Зелена зона, так. Що думаєте, ну як це можна змінити? Треба ставити люди на камери наблюдення, штрафувати. На електронну пошту присилати ті саме відео і страхувати сходу. Це елементарно. З дитиною. Ялки, дитину везе. Вам не соромно з дитиною? Чого ці люди вчать своїх дітей? В людини дитина років 5. На передньому сидінні. Без автокрісла. Ну, слів немає. А ну, як він пішохода буде обіжати? Диви, пішохода обіжає. Куди? Добрий день! Я вам понимаю. Мені потрібно це бензина наливати. Бензину? Да он же заправка, ви ж через заправку проїхали. Я дуже сильно інженер. Мені дуже треба, я поспішаю, бензин закінчується. Так ви ж з заправки їдете. Фейспалм, спалився. Дякую! Дякуємо! Дякуємо! Дивись! Ого! Ви що робиш? Ти бляха-муха! Диви! Подивися!
рейнджер, просто людина б'є собі, дивися, людина б'є собі поріг, людина готова пошкодити своє авто за кількадесят тисяч баксів заради того, щоб втекти просто від ганьби. Дивіться, діти ходять, а лосі тут їздять, вон ще одна дитина йде до школи. Зараз буде теж об'їжджати, дивися. Ди-ди-ди-ди, раллі якесь, чи що? Куди ти їдеш? Чи що? Ну, куди ти їдеш, придурок? Диви, та йдемо ловити там, подиви, відморозки. Придурків розвелось, ми йдемо далі, щоб ловити їх, де вже втікати не можна буде. Це не лосі, це якісь лисиці, хитрі і винахідливі, погнали ловити їх. Куди? Ти що робиш, придурок? Інвалід! Ти що, дебіл чи що? Куди ти на мене наїхав? Інвалід на голову! Все, стій, стань ззаді, щоб поліцію. Стань ззаді, поліцію виклич. Поліцію викликаємо. Поліцію викликаємо, ми збили пішохода на тротуар. Інвалід! Стоять! Стій, я сказав! Стій, поліцію викликаємо! Ззаді пішохід! Ух ти ж, блядь! Що ти робиш? Клей на клейку. Що ти робиш, ідіот? Стій, я сказав. Стій. Стій, поліцію викликаємо. Поліцію викликаємо. Ти нікуди не розвертаєшся. Та, блядь. Ти хоче Марійка моргає. Я бачу, що ви зараз це будете пояснювати поліції. Не даймо закрити двері. Не даймо закрити двері. Залишайтесь тут. Давайте дочекаємось поліції. Залишайтесь, дочекаємось поліції. Дочекаємось поліції. Закрить двері. Ні, ви наїхали на пішохода. Ви наїхали на пішохода. Ви на нас на камери все знято. Ви бачите, аварійка моргає. І що, аварійка моргає? І що, аварійка моргає? Машина не зупиняється. Да, ти що? Як вона зупинилася? Заглохла вона. Ви бачите, моргає. Заглохла? А як вона на тротуарі опинилася, якщо вона глохла? Ви бачите, аварійка моргає. Да, я теж забороняюся. Добре, прекрасно. Прекрасно. Не лізьте до камери. По тротуару їхав, так. Ти самий у мене зламалась машина. Так зламалася, що наїхав на пішохода. Уявляєте? Всі їдуть, як нормальні люди. Розвернувся, поїхав. Так я хочу розвернутися. Розворачувайся, уйобуй. Я хочу розвернутися. Давай, не пускай. Ні, все, він же нас збив, ми його поліцію викликали. Ми стали перед автомобілем, він на нас поїхав. Кого збив? Так, це знято на відео. Готовся, придурок. Як ти уродом, треба наказувати. Ти какого хера по тротуару їхав? У мене машина зламалась. Да. Ти ставить ключі аварійку, визиває евакуатор. Тебе швидше всіх треба було. Зараз ти надовго тут останеш. Дякуємо за підтримку. Закрийте двері, мені ні, зрозумійте правильно. Зрозумійте правильно. Ми боїмося, що ви покинете місце злочину. Я нікуди не їду. Ми ж вас не витягуємо з машини, не намагаємось бити, нічого. Зачиніть двері, в мене больна дружина. Просто, мені здається, що ви трошки хворий на голову, а не дружина у вас. А це не вам... Ні, це мені вирішувати, бо ви на мене наїхали. Не вам вирішувати. Чому я должен їхати по дорозі, вон моя машина, а ти должен їхати по тротуару? І збивати пішоходів, він нас збив. Я пішоходів збиваю. Друг, я їжу по всій Україні, я з Америки вожу машину. Я нігде не нарушаю. Я хочу розвернутися. Розворачувайся, уїжджай. Так, він навіть пішохода наїхав. Ми викликали поліцію. Він їхав на нас. У мене аварійка. Його аварійка. Така аварійка. Це не дає права їздити по тротуару. У мене зламалась коробка. І що? До чого тут тротуар? Правий ряд, потихонечку їдеш. Я не можу виїхати звідси. Хочу... Удачі, спасибо. Дякую за підтримку. Дякуємо, велетенське. Дякуємо. Ви ж вискочили на капот. Повредили майно мені. Ви ж вискочили на капот. Ми не люди. Ми на тротуарі знаходимось. Ми стояли на тротуарі. Ми стояли на тротуарі і не зробили жодного кроку до вас. Ви на нас наїхали і ще ним розказуєте. Ви руйнуєте майно, стрибали на капот. Стрибали на капот. Пішоходи стрибали на капот на тротуарі. Пішоходи на тротуарі стрибали на капот. Ви розумієте, що ви несете? Розумієте? Так, розумію. Права свої згадав одразу. Що можна, що не можна, згадав. А я вашу машину не хочу. Від'їдіть, будь ласка, мене штовхаєте. Від'їдіть, будь ласка, від мене. Не штовхайте мене. Внімайте, щоб він бачив. Від'їдіть ви моєї машини. Біля вашої машини стояти не заборонено. А я забороняю стояти. Нема такого. Я на мене поліцію, заяву. Я з вами буду битися. Успокойся. Убери руки. Не чіпайте мене. І мене не чіпайте.
Повинна. Патрульна поліція міста Києва повністна поліція. Ви не будете спілкуватися при них, вони трохи відійдуть. Вийдіть, покажіть документи, вони їх не бачитимуть. Дивіться, значить, я готовий його притягнути до адмінвідповідальності, скласти на нього постановки. Матеріальних збитків, ви кажете, немає, травм немає, так? Штрафуйте людей. Його, будь ласка. Сереж, добре. Візьми постанову. Штрафуйте, добре. Ми підемо. Он, ще, йдемо, Сергій. Йдемо. Фінал цієї історії дуже простий. Приїхала поліція, оштрафувала його, авто виявилося не зламане, людина, вочевидь, поспішала, встигла. Який номер? Сірий Лексус 2897. 2897, сірий Лексус. Де він? Де він? Зараз. Він кудись в ліву смугу лізе. Крутяк, крутяк просто. Добрий день ще раз. Документи, будь ласка. Вас зупинили. За порушення правил дорожнього руху, а саме руху пропонувати. Це нормально мене отак об'їжджати? Давайте так, я вас попрошу. Я просто запитати хотів. Свої обов'язки, а ви не заважайте, будь ласка, добре? Відійдіть, будь ласка, трошки в сторону, відійдіть. На узбіччя. Куди ви поїдете? Ви з поліцією розмовляєте. Чувак думав, що втече від мене, ага. Хлопці, в нас є чудовий для вас подарунок. Так що? Ми сьогодні рекламуємо книгу учасника АТО Валерія Ананьєва, який запропонував подарувати два примірника. Ми не знайшли сьогодні порядних водіїв, які би вибачалися, але знайшли крутих копій. Ми даруємо вам. Дякую. Дуже дякуємо за службу. За вашу роботу. Дякуємо. Дякую. Спільно переможемо, так? Саме так. Дякуємо вам за службу. І ви бережіть себе, особливості ви. Вони погодились, підписали, і підписали. І цей Лексус теж, так? Навіть дякую, сказали за те, що притягли їх до відповідальності. Ну що, друзі, сьогодні був дуже гарячий випуск. Затор вже закінчився. Тому ми свою справу зробили, ощасливили кількох лосів протоколами від поліції. Народ, підписуйтесь, будь ласка, на наше відео, лайкайте, розповсюджуйте. Завдяки вашій роботі YouTube робить наше відео ще більш популярним. Ну і традиційно, якщо хочете нам допомогти, картку для донатів ми залишили внизу під відео. Тепер я скажу, не будьте лосями.